програма «Акценти». Я Наталія Семенченко. Вітаю вас. Увагу акцентуємо лише на головному. Отже, бідність, економічна відсталість, корупція, занепад освіти та медицини, демографічні проблеми – все це результат неефективної державної політики та слабких інституцій. Натомість шалені гроші на утримання держапарату та фантастичні премії держслужбовцям за сумлінну працю. Говоримо про держуправління. І з нами сьогодні в студії народний депутат партія «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. Вітаю. І народний депутат партія «Опозиційна платформа «За життя» Юрій Павленко. Вітаю вас, шановні гості. Отже, почнемо розмову. Основна проблема української держслужби, мабуть, у чистці чиновників. Кожна нова влада, як тільки приходить, зразу ж звільняє майже весь апарат, міняє команду управлінців. Сьогодні маємо новину. Ще одну новину, не можемо про це не сказати. Сьогодні звільнили голову НАК «Нафтогаз» Коболєва, натомість призначили Вітренка, якого до цього два рази намагалися призначити через парламент, але це не вдавалося. Це якісь юридичні ігри, чи що це відбувається з цією посадою? Для мене це шило на мило, тому що що Коболєв, що Вітренко – це люди, які мене обурила історія з преміями, як і все суспільство, мільйонними, які вони самі собі виписували. І тому я великої різниці цьому не бачу. В нас це навіть надовго? Не знаю, немає значення, тому що насправді в нас і голова «Нафтогазу» – це теж Зеленський. Міністр охорони здоров'я в нас Зеленський, прем'єр-міністр в нас Зеленський, голова НАК «Нафтогазу» – Зеленський, міністр енергетики – теж Зеленський. В нас так все працює, тому що в нас все одна людина. І від переміни міст слагаємих сума не міняється взагалі. Добре, я дякую. У нас міністра енергетики не можуть вже рік обрати. Наразі обговорюється кандидатура Германа Галущенка. Він взагалі не має ніякого призначення до енергетики, він юрист. Як ви вважаєте, доцільною є ця кандидатура? Ну, насамперед має бути сформований повноцінно Кабінет міністрів України. Ми бачимо, що вже тривалий час, фактично два роки, значна частина міністрів, посадовців не призначаються, а працюють в статусі виконуючих обов'язків. Це значно менші можливості, потенціал і, саме головне, відповідальність того чи іншого посадовця. Одне з стратегічних міністерств – Міністерство палива і енергетики. Але тут же неважлива людина, яка призначається, чи Коболєв, чи Вітренко, чи дана кандидатура Галущенка. Розумієте, вони всі є фактично оцими фундаторами, ініціаторами того тарифного геноциду, який відбувається в країні. Чого люди чекають? Люди чекають зменшення тарифів, а не перестановки чиновників в їхніх кріслах. Ну добре, ми рік обходилися без міністра енергетики. А що це взагалі за посада на сьогоднішній день? На кого може впливати цей міністр? На які інститути? Це в першу чергу міністр, який формує політику в паливно-енергетичному комплексі. Від неї залежить, від цієї ефективної політики залежить, а який тариф? Ціна на газ, ціна на електроенергію, яким чином там працюють шахтарі, чи отримують вони заробітну плату, яким чином формується так паливно-енергетична політика країни, щоб товар, український товар, був конкурентним. На жаль, у нас відсутність політики призвела до того, що людей обікрали через тарифи за останні 7 років, а по-друге, що наша продукція із-за ціни на газ високої стала просто неконкурентною. Ми втрачаємо робочі місця, втрачаємо підприємства, а наші люди зараз чекають по світах. Хочу нагадати, держуправління, тема сьогоднішнього ефіру, не тарифи. Скажіть, будь ласка, посада міністра, що значить у нашій державі? Ну, ось давайте подивимось. 2019 рік, НАК «Енергоатом» прибутковий, мільярди гривень прибутку. НАК «Нафтогаз» прибутковий, мільярди гривень прибутку. Оце та злочинна влада, про яку так люблять вони розповідати, сьогоднішні слуги. 2020 рік, НАК «Нафтогаз», зараз тільки дискутується, яка цифра, чи то 37 мільярдів гривень збитків, чи то 12. Колосальні абсолютно збитки. «Енергоатом» – мільярди гривень збитків. Гарантований покупець, «Укренерго» – мільярди гривень збитків. Тобто рік без міністра, і ми маємо результати. Всі енергетичні підприємства, які апріорі мають бути прибутковими, в глибоких збитках, чого не було до 2019 року. Міністра все ж таки бракує? Ну, звичайно, бракує, що міністра. На щось цей міністр так і має впливати? Так, але якщо цей міністр дійсно буде впливати, бо живемо ми сьогодні не в парламентсько-президентській державі, як це
записано в нашій Конституції. І навіть не в президентсько-парламентській, а в офісо-президентській державі. В державі, в якій все вирішується в одному місці, в офісі президента. Ще дуже хочеться коротко почути ваші коментарі щодо звільнення з посади Максима Степанова. Нібито лікарі говорили, що він не найгірший міністр. А наразі і це питання у нас... Хто це говорив, що не найгірший? Дивіться, я за результати. В Зімбабве повністю вакцинованих 50 тисяч людей, в Україні 9. 9, не сотень, 9 людей, не 9 тисяч, 9. Україна найгірша по всьому, по тестуванням в Європі найгірша, по вакцинації найгірша. Які ще мають бути результати? Але хочете, я вам скажу, як правильно їх всіх називати? Коболєва, Степанова, це все спанчбоби, губка Боб. Їхнє завдання всмоктати в себе негатив, щоб він не пішов на величного лідера сучасності Зеленського. Переходимо до Держуправління. Шановні, я дійсно спілкувався з цілою низкою лікарів видатних, зокрема з паном Тодуровим, який говорив, що при Степановій хоча б відновився діалог міністерства і людей, які працюють в сфері, людей, які фактично цю сферу і сформували, є світовим ім'ям люди. Разом з тим, я погоджуюсь з колегою, повний провал вакцинації, протидії пандемії. Але не лише Степанов має нести відповідальність. Відповідальність несе весь Кабінет міністрів. Відповідальність несе прем'єр-міністр Шмигаль, який провалив цю роботу. І президент Зеленський. До речі, Шмигаль теж фігура не незамінна. Тому наша вимога, опозиційна платформа «За життя», говорить, що весь склад Кабінету міністрів має бути відправленою у відставку. Це нормально, що у нас так часто змінюється склад Кабінету? Це нормально, це правильно, це звичайна політична практика. Якщо уряд не справляється, якщо уряд за рік своєї діяльності не спроміг внести програму своїх дій, не зміг дати адекватні відповіді на всі виклики, які є, соціальна глибока, економічна глибока криза, катастрофічна ситуація на ринку праці, найгірша за всі роки незалежності. При цьому підвищення тарифів, підвищення цін. Так, ми вже говорили про тарифи. Ні, так, розумієте, оце і є той комплекс результатів діяльності уряду, який показує, що подальше перебування цього уряду при владі, воно тільки погіршує ситуацію. Чим швидше ми його відправимо в відставку і зможемо сформувати з професійних людей Кабінет міністрів, тим легше буде державі виходити з кризи. Панове, існує така думка, що якщо б так часто не змінювалися люди, президенти, уряди, не втрачалася б інституційна пам'ять, не змінювався б склад професійних співробітників, можливо, була би краща ситуація в країні, адже люди приходять на дуже короткі терміни, і в них, мабуть, тільки єдине завдання – або утриматися на ньому, або щось заробити. Чи не так? Ну, є така країна, Північна Корея, там родина Кімів править вже багато десятиліть. Ну, і я щось не бачу, щоб це призвело їх до якогось щастя. А є країна Італія, яка називається, і в якій уряди міняються десь один раз на там півроку, ну, може, на рік, якщо порахувати післявоєнну історію. Ну, Італія живе краще Північної Кореї. Ну, так, але не зовнішній борг 200% ВВП. Ну, вибачте, там люди траву їдять, а там в Італії трішечки люди живуть покраще. І нам ще є куди йти. Я до того, що не працює механістичний підхід, що часті зміни уряду, чи це добре, чи це погано. Тут все просто. Не впорався, пішов геть. Ну, так же ми всі живемо. Якщо ти довіряєш щось якійсь людині, доручаєш, але вона не здатна це зробити, ну, ти маєш це змінити. Але якщо вона здатна, то хай працює. І може працювати і рік, і два, і три. Тому підхід не має бути такий, як казали нам 2 роки тому «Слуги народу». Всіх погнати, тільки щоб нові. І не може бути підхід «Ні, давайте всіх залишимо тільки старих, бо вони досвідчені». Бо вони часом досвідчені в корупції, бо значить в чому. Має бути розум. Тобто є люди абсолютно нормальні, які працювали і мають досвід. Є люди абсолютно нормальні, нові, і свіжа кров завжди має бути. Але ви готові обидва до того, що якщо ви не справитесь, ну, для громадян, то у вас вже може і не оберуть. А в нас цим набагато простіше. Ми йдемо на вибори. І якщо на виборах люди вирішать, що нам не місце в Верховній Раді, то моментально до побачення. Тут все просто, як дважди два. Так, і тут важливо, дивіться, розділяти політичні посади у владі і державний апарат. От політичні посади, вони змінюються, виходячи з результатів виборів, або ж з результатів роботи там, Кабінету міністрів України. В даному випадку це міністри, це політичні
посади. Далі, якщо ми говоримо заступники, керівники профільних департаментів, це уже державна служба. Отут треба берегти кожну людину, її постійно вчити, давати можливість їй розвиватися. І оця інституційна пам'ять, вона зберігається в апараті. А це переважно середня ланка. Так їх також звільняють. Міністерстві. Я вам скажу, що закон, от моя позиція, закон про люстрацію, це була диверсія. Ухвалений в 2014 році, це була диверсія проти української держави, коли цей закон по так званій люстрації вдарив вже не по крадіям, вдарив вже не по хабарникам, а вдарив в першу чергу по середній ланці. І ми втратили величезну кількість висококваліфікованих чиновників, посадових осіб, які змушені були піти з роботи. А виховати чиновника, навчити державного службовця потрібні роки. І у нас проблема часто навіть не в міністра, хоча міністр важливо, він формує напрямок, він формує політику, він формує от таку організаційну і методичні завдання. Але всю роботу здійснює держапарат. У нас є сьогодні проблема з державним апаратом, який, на жаль, є багато в чому малокваліфікований. Тобто люди... От я в багатьох міністерствах зустрічаю, і знаю ж багатьох, то люди, які не здатні написати ні постанову, ні розпорядження Кабінету міністрів, не розуміють різниці між ним і не розуміють, як працює сфера згори до низу. От, бо міністерство – це добре, але тоді політика є ефективною в тій чи іншій сфері, коли працює низова ланка, отам, на рівні ОТГ, на рівні населеного пункту, коли там посадовець чітко розуміє, що від нього хоче центральна влада. А отут у нас провалля сьогодні між місцевою владою і міністерством. Одні не знають, що ті хочуть, інші не знають, що робити. Не тільки тут. У нас провалля. Олексію, скажіть, будь ласка, є така стратегія щодо розвитку держуправління. Вона, власне, була опрацьована на 16-20 роки. Зараз опрацьовується нова стратегія, вже там 22-й і далі. Але навіть не виконані положення шостієї стратегії, вона, до речі, при вас формувалася. Навіщо робити ще одну стратегію, не зробивши до цього попередню? Навіщо взагалі робити стратегії? Це такий піар-хід? Стратегії треба робити. Інша історія, якщо треба не тільки робити, але й виконувати потім. І перед тим, як робити нову, треба підвести підсумки, що ж зроблено. Насправді є і певні успіхи, я вам скажу, в реформі держуправління, коли була замінена ця система, коли основну частину зарплати людини становила премія. А це означало, що керівник може в штучному режимі людині фактично нам майже повністю позбавити зарплати. Так не має бути. Держслужбовець теж має бути захищений. Премія – це добре, але має бути, якби людина має чітко розуміти, на що вона може претендувати. Були створені нові структури, і логічні, і директорати, і це теж має значення. Тільки треба продовжувати. А в нас, повторюся, проблема в тому сьогодні, що люди, які приходять на посади, наші колеги в Верховній Раді, народні депутати, ну ми ж бачимо, хто ці люди. Вони не знають часом елементарних речей. І коли така людина приходить на посаду або міністра, або заступника міністра, там же всі куми, брати, свати, 95-й квартал, весь переїхав у владу. Від освітлювача до охоронця. І тепер всі вони є владою. Скажіть мені, чи здатні вони це керувати державою? Ми бачимо, як здатні. І ніякий апарат тут не врятує. Тому що апарат – це механізм. Але механізму треба дати команду. Тобто це уявимо собі. Це літак. Апарат – це літак. Але хтось має сісти за штурвал і кудись його повезти. Якщо цей хтось веде його в землю, ніякий апарат нічого не зможе зробити. Тобто і він нікого не врятує. Тобто це проблема однієї людини? Ви на кого натякаєте? На президента, звичайно, на прем'єра? Звичайно. В нас головна проблема сьогодні – це одна людина. Тому що в нас абсолютна влада в однієї людини. Так склалося, що в нас шостий президент має абсолютну владу і в державі, і це проблема. Але далі вже проблема від тих людей, ідеї, яких він понабирав. Добре, навколо себе. Ви дуже влучно сказали про премії зарплати. Дуже хочеться поговорити про це, тому що ми бачимо якісь надзвичайні фантастичні премії за інтелектуальну працю. Так? Виборча комісія собі виписала премії. Ви можете прокоментувати, хто і як призначає премії в уряді? Ну, дивіться,
вперше, спостерігаючи, як працює нинішня влада, в мене є досвід. Я працював в 4 урядах, міністром. Я тому вас і спитала. Працював головою обласної адміністрації. Тобто, років 10 да, присвятив от роботі в державній службі. І я теж розвивався, я теж вчився. Виписували я сьогодні премію? Вчусь. В кожному міністерстві премії виписує міністр, підписує фінальний наказ. В обласній адміністрації, голова обласної адміністрації. Ну, ви собі виписували премію, Юрію? Очевидно, виписував, та я підписую цей наказ. Але в свій час, наприклад, премію для того, щоб була у міністра чи голови адміністрації, вона погоджувалася там з прем'єр-міністром або погодження давав міністр фінансів. Тобто були різні форми зараз оплати немає праці. Таких погоджень. Я, чесно кажучи, не знаю, як зараз це працює, але знаєте, заробітні плати вони є несправедливими, бо заробітна плата любого чиновника має зростати, виходячи з зростання добробуту людей. От якщо в результаті роботи Кабінету міністрів у людей середній дохід зріс на 20%, значить тільки після цього на 10% може собі там міністр чи інші посадові особи збільшувати заробітну плату. Але сьогодні дуже часто, на жаль, підміняється реальна робота міністра чи посадовця піаром. Знаєте, таким представленням стратегій. Дуже часто замість щоденної роботи виконання своїх посадових обов'язків, вони займаються гаслами, вони підміняють і ставлять завдання комусь, не собі, а комусь ставлять завдання, формують програми там 3, 5, 10-літньої перспективи, натомість не зважуючи і не даючи результата, і не оцінюючи результат в піврічну перспективу, за рік, що вони зробили, цього звіту ми, на жаль, від них не чуємо. І дуже часто ми спостерігаємо ситуацію, коли реальні провали свої вони подають як успіхи. Наприклад, розказують, що впало ВВП лише на 4%, а не на 10%. Що ми найбідніша країна маніпуляція в Європі, а не в Африці. Добре. Що ми там і так далі, і так далі. Тобто свої провали видають як нібито якісь досягнення і якийсь фундамент для подальшого росту. Ні, сьогодні робіть. Сьогодні ефективно робіть політику. Зрозуміло. Тому що від цієї політики страждає конкретна людина. Дякую. Ну, їх звільнять, якщо вони будуть неефективно робити. Нема ви ж самі кому звільнити. На цьому наголошували. Нема кому звільнити. Олексію, скажіть, будь ласка, якою має бути зарплата у держслужбовця, у міністра, у замміністра, як ви вважаєте? Я вважаю, що вона має бути достойною. У цифрах можете назвати. Достойна – це яка? Будь ласка, я вважаю, що це мають бути десятки тисяч гривень, не сотні. І не тисячі, а це мають бути десятки тисяч гривень. Тому що це робота складна, це робота, яка пов'язана з великими корупційними ризиками. Коли ти управляєш мільярдами, і якщо в тебе зарплата 3 тисячі гривень, результат, скоріш за все, буде однозначний. Якщо там німа Тереза, ну вони ж добуваються преміями, ці 3 тисячі гривень. Я вважаю, я умовно, я умовно назвав цифри, і я вважаю, що це мають бути десятки тисяч гривень, це справедлива була б зарплата. І воно, коли я чую про ці премії, ось я надарма на це звернув увагу. Ми якраз приймали закони, які мали цю ситуацію виправити. І коли ми кажемо саме про держапарати, не про політичні посади, там сьогодні є певні обмеження, які кажуть, що основною частиною заробітку чиновника є зарплата. І це важливо. Тому що коли це перетворюється, що основна частина – це премія, то це перетворюється, з одного боку, на важіль впливу на чиновника з боку керманича, і причому впливу, можливо, незаконного. З іншого боку, з'являються ті, хто любімчики, нелюбімчики. Ну, тобто, це багато проблем. Основною має бути зарплата. Премія може бути частиною зарплати, тобто, там, 30% від зарплати. Не може бути премія в 300% від зарплати. Це абсурд. Це вже не премія, це щось інше. Це або політичний хабар, у випадку міністра, або ще щось. Це дивні речі. Їх не має бути в принципі. І такий має бути підхід. Щодо зарплат, звичайно, що там я подавав законопроекти, я ж не тільки чиновники, і народні депутати. Я подавав законопроект, наші колеги вже пропонували нам, давайте зменшимо кількість нардепів до 300. Чому? Тому що начебто це зменшить видатки на Верховну Раду. Я казав, якщо ви хочете зменшити видатки на Верховну Раду, давайте їх зменшимо тут і зараз. Не чекати якесь наступне скликання, зменшимо сьогодні зарплату нардепів.
Я пропонував, колеги не хочуть навіть винести це на голосування. Розповідають, давайте зробимо 300 і буде щастя. Такі підходи механістичні, вони ніколи не дадуть результату. А ви знаєте, от зараз у світі освіти скорочують кількість вишів, намагаються скоротити кількість шкіл. Можливо, ми зекономити можемо і скоротити принаймні кількість міністерств. От ви вже про народних депутатів сказали. Може, нам кількість міністерств якось об'єднати? Пам'ятаєте ті часи, коли їх об'єднували? Об'єднували, роз'єднували. Знаєте, та навіть от за останній рік, да, ми бачили ситуацію, коли то ліквідували Міністерство агрополітики, об'єднали там Мінекономіки, потім почали їх роз'єднувати. І, знаєте, є таке старе прислів'я, да, чиновницьке. Не знаєш, що робити, створи міністерство. Якщо далі не знаєш, що робити, ліквідуй міністерство. Знаєте, не від міністерства залежить ефективність політики, а от, власне, від чіткої програми. І якщо так, під програму потрібно, необхідно якщо... створювати той чи інший орган, це треба швидко робити. Якщо з точки зору розвитку країни якесь міністерство вже не потрібне, значить його треба реорганізовувати або наповнювати новим змістом. Але є й прецеденти, коли ліквідовуються окремі органи державної влади, а це дуже негативно позначається на політиці. Ну, наприклад, зруйнована система захисту прав дитини, зруйнований відповідний департамент, де сьогодні лише троє людей займаються питаннями усиновлення сімейних форм виховання, займаються от різними формами допомоги дітям. До чого це призводить? Це призводить, що кожен день збільшується кількість дитячих трагедій, що у нас сьогодні зупинилося національне усиновлення, що у нас зараз переповнені інтернати, які... Той самий уряд, який не забезпечує дитину, починає закривати. Юрію, ви і фактично створюється вакуум, коли у нас формується дитяча безпритульність. Або державне водне агентство, наприклад, яке виникають... теж хочуть ліквідувати, так, розділивши між двома міністерствами. Ефіру. Я просто не хочу, щоб ви повторювалися, сказали щось новеньке. Тому в нас натомість того, що знищується я зараз... Я на минулому ефірі не був, тому все, що я скажу, буде новеньке. О, то я дуже очікую від вас цього. У нас я натомість знищених агенцій, там, структур державних з'являються нові. Ну, можливо, не менш ефективні, вони ж все ж таки з'являються. Щоб ми розуміли, процес ліквідації міністерства – це місяці. І потім процес створення міністерства – це місяці. А чому тоді граємося у це? Ну, я не знаю. Тому що це абсурд. І коли Зеленський прийшов і сказав, ми зменшимо зараз кількість міністерств, створив дивні міністерства. Наприклад, Міністерство енергетики і екології. Це взагалі Франкенштейн, це протилежні речі. Тому що енергетика не передбачає зазвичай з собою добру екологію, на жаль, ну, а можливо. Це буває по-різному, є зелена енергетика і так далі. Але в принципі енергетика це певне навантаження на екологію і на навколишнє середовище. А Міністерство екології якраз має стримувати певні речі від Міністерства енергетики. Вони все це об'єднали в одне. Або Міністерство окупованих територій і я ветеранів. Я вас перерву, ми або... перервемося на кілька хвилин на рекламу. Не перемикайтеся, ми ще не все сказали. Отже, ми продовжуємо. Реформа держуправління вважається однією з найскладніших, і жодний президент чи прем'єр-міністр так і не довів до певних результатів започатковану неодноразово цю реформу. І сьогодні ми маємо, ну, принаймні, коефіцієнт корисної дії наших урядовців, держуправлінців, ну, майже, мабуть, на рівні нулю. Тому не зважаючи на те, що держава витрачає шалені кошти на утримання держапарату. Отже, я пропоную відповісти наостанок на одне питання. Що все ж таки потрібно зробити, аби запровадити реформу держуправління? У випадку України треба змінити президента. Тому що він, ви кажете, не довів до кінця, а він наш нинішній довів до абсурду. І повна квартализація держуправління відбувається. Але при ньому нічого не зміниться. Президент не зробив цієї реформи. Попередній президент намагався це зробити. Ну, і серйозні зрушення є. Я про них вже розповідав. Можу розповідати набагато довше і набагато більше. Таких зрушень, як при ньому, не було при жодному іншому президенті. Ви вважаєте, якщо президента буде змінено, то реформу держуправління доведуть до
розуму. В нинішніх умовах, коли абсолютна влада в однієї людини, без бажання і політичної волі цієї людини, в нас це не вийде. Так, добре, я вам вдячна. Юрію, чому у нас ніяк не завершується реформа держуправління? Чому за неї ніхто не хоче братися? Вона у нас фактично і не починалася. Замість реформи у нас відбулася деградація державного управління. І кожен рік тільки посилюється хаос в системі державного управління. І ми втрачаємо от свою інституційну силу. Бо війна ж в світі є не лише інформаційна чи військова. Війна є ще інституційна. Так чому? Залежно від того, наскільки сильні органи влади здатні швидко ухвалювати ефективні рішення, залежить, наскільки конкурентною є держава. Це зрозуміло. Без сумніву, ця влада довела, що вона не спроможна ефективно управляти. Ця влада навіть ліквідувала Національну академію державного управління при президентові України, яка би мала стати основою для підготовки висококваліфікованого державного службовця. Тому лише зміна влади. От опозиційна платформа «За життя» готова запропонувати одразу декілька повноцінних професійних складів уряду. Держсекретарів теж майже всіх звільнили. На жаль, маємо такі сумні результати, але сподіваємось на краще. Намагалися зробити такий короткий репортаж з того, що в нас на рівні держуправління зараз відбувається. Дивіться нас завжди, у нас коротко і по суті.